Розділ 3. Напівзатоплене судно. Вигук Діка Сенда підняв на ноги всю команду. Вільні від вахти матроси кинулись на палубу, вийшовши з каюти. Капітан Хал попрямував на ніс. Місіс Уелдон, Нен і навіть байдужий до всього кузен Бенедікт, поспиравшись на поруч штирборту, уважно вдивлялися в судно вдалині, про яке сповістив юний матрос. І тільки Негору не вийшов з камбуза, з усієї команди тільки його, здавалось, аніскільки не цікавила зустрічі з судном. Всі інші уважно розглядали предмет, що погойдувався на хвилях десь за три милі від Пілігрима. Що воно може бути? спитав один матрос. Начебто покинути пліт, відповів другий. Може, на цьому плоті рятуються якісь нещасні після корабельної катастрофи, мовила місіс Велдон. Про все це ми зараз дізнаємось, відсказав капітан Халл. Однак то не плід, то скорше перехилений набік корпус корабля. А це, бува, не якась морська тварина, скажімо, велетенський савець», – озвався кузен Бенедікт. Не думаю, сказав Дік Сент. Що ж то все-таки по-твоєму, Діку? спитала місіс Уелдон. Перехилений набік корпус корабля, як сказав капітан Хал, місіс Велдон, я, здається, бачу на сонці поблизько його оббитий мід'ю дюкіль. Так, так, справді схоже на те, ствердив капітан Халл і, повернувшись до стерничого, скомандував Стерно по вітру, Болтоне, підвертай на чверть, щоб підійти якомога ближче. Слухаюсь, капітана, відповів старничий, а я залишаюся при своїй думці, знов озвався кузен Бенедікт. Це таки справді тварина. Тоді це мідний кит, зауважив капітан Хал. Я добре бачу, як він виграє боками на сонці. У всякому разі, кузене Бенедікт, – сказала місіс Уелден, – ви повинні погодитися зі мною, що цей кит мертвий. Дивіться, він зовсім не ворушиться. Це ще ні про що не говорить кузин Уелдон, затявся кузен Бенедікт, скільки разів зустрічали китів, що спали на поверхні води. Бувало і таке, погодився капітан Халл, але це не кит, а судно. Це ми ще побачимо, стояв на своєму кузен Бенедікт, котрий, зрештою віддав би всіх савців Арктики і Антарктики за представника якогось рідкісного ентомологічного виду. Іди мимо, Болтане, мимо, не причалюй до нього. Ми вже не заподіємо шкоди цьому брухтові, а от він нам ще може. Ще тільки бракувало, щоб він пом'яв боки Пілігримові. Лавіруй, Болтане, лавіруй. Невеличкий поворот, стерна, і Пілігрим, що йшов носом, просто на судно звернув у бік. Шхуна бриг була за якусь милю від перехиленого корабля. Матроси розглядали його з великою цікавістю. А може, там є ціний вантаж, що його вдасться перевести на Пілігрим. Відомо, що за врятування вантажу тонучого корабля сплачується винагорода, третина його вартості. Тож і тепер, якщо вантаж у трюмі не затопила водою, вони компенсують свої втрати. Через чверть години Пілігрим був уже за півмилі від напівзатопленого корабля. Так, це був корабель, і плив він штирбортом до гори. Він так накренився, що палуба стояла майже прямовисно, і щогол не зосталось Від ван швартових та ланцюгів таліпалися самі тільки кінці. В штирборті зяяла велика пробоїна, крізь яку видніли ум'яті досередини частини каркасу та обшивки. Цей корабель зіткнувся з іншим, вигукнув Діксент. Безперечно, відповів капітан Хал, дивно, як ще він одразу не пішов на дно. Якщо це було зітнення, зауважила місіс Уелдон, то будемо сподіватися команду судна, підібрав той корабель, який наскочив на нього. Що ж, будемо сподіватися, місіс Уелдон, відказав капітан Хал. якщо звичайна команда після зіткнення не була змушена рятуватися на власних шлюпках, а корабель, що вдарив, не пішов спокійнісінько далі. На жаль, такі випадки трапляються. Невже? Це переходить усякі межі людської жорстокості, містер. Хал. Буває, місіс Уелдон, буває, і таких прикладів чимало. А ще я не бачу на кораблі жодної шлюпки, ладен думати, команда покинула його сама. І коли людей не підібрано відразу, то вони, мабуть, спробували дістатися до землі. Проте, боюсь, навряд чи їм це вдасться. Надто вже далеко звідси до Американського континенту чи до островів Океанії. Чи дізнаємось ми коли-небудь про таємницю цієї катастрофи, одначе, може, хто з команди ще зостався на борту? Це мало ймовірно, місіс Уелдон. нас би вже помітили і подали якийсь сигнал. Та ми зараз це перевіримо. Підверни стерно, Болтане, підверни сюди, закричав капітан Халл, показуючи напрямок рукою від Пілігрима до напівзатопленого судна. Було найбільше три кабельтових, і вже не виникало ніякого сумніву, команда залишила його. Раптом Дік Сент махнув рукою. Слухайте, слухайте, вигукнув він. Усі нашорошили вуха. Здається, гавкає собака. Справді, із середини корабля чулося гавкання. Безперечно, там був собака, який, можливо, не міг вибратися через. Задраєні люки. Ми повинні врятувати собаку, мовила місіс Уелдон. Так, так, вигукнув малий Джек. Собаку треба врятувати. Я годуватиму його, він нас полюбить. Мамо, я зараз принесу йому грудочку цукру. Постривай, дитину моя, відказала, усміхнувшись, місіс Уелдон. Бідний пес, певно, вмирає з голоду і охоче з'їв би чогось вареного, аніж твій цукор. То віддай йому мій суп, мовив малий Джек. Тим часом гавкіт погучнішав. Між кораблями залишалася відстань хіба що в 300 футів. Аж тут за штирборту виглянула голова здоровеного собаки. Він розпачливо гавкав, вчепившися передніми лапами в поручні. «Говик, улягайте в дрейф і накажіть спустити на воду шлюбку», – сказав капітан Хал боцманові. Тримайся, песику, тримайся, кричав Джек псові, і той, здавалось, відповідав малому, хрипким гавкотом. Вітрила на Пілігримі швидко переставили так, що він майже застиг десь на півкабельтова від потерпілого корабля. Шлюпку спустили, і в неї сіли капітан Хал, Дік Сен та два матроси. А собака гавкав і гавкав. Він відчайдушно чіплявся за поручні, та раз у раз його лапи сприсали, і він падав на палубу. Проте, здавалося, гавкав він не на людей, що наближалися до корабля. Може, собака кликав матросів чи пасажирів, замкнених десь у середині корпуса? Може, там є хто живий, подумала місіс Елдон. ще кілька помахів веслами і шлюпка підійде до корабля. Раптом собака загавкав зовсім по-іншому. Досі він ніби благав про порятунок, а тепер його гавкіт переймала скажена лють. Що таке з цим псом? спитав капітан Хал. Шлюпка обходила корму, щоб причалити до напівзатопленої палуби. Ні капітан Хал, ні ті, що залишились на борту Пілігрима, не помітили, що собака загавкав скажена саме тоді, коли Негору вийшов із камбуза і попрямував на шканці. Невже собака впізнав кока? Ні, це було неймовірно. Та хай там як, але глянувши на розлюченого пса, Нігору трохи не здивувався, а лиш на мить насупив брови і повернувся до камбуза. Шлюбка обійшла корму корабля. На ній був напис Вальдек. Одне тільки слово Вальдек, жодної вказівки на порт, до якого приписано бриг. Однак з форми корпусу та з деяких інших характерних деталей, що їх у мить помічав око моряка і капітан Хал, визначив. Корабель американський. Зрештою, це підтверджувала і назва. Напівзатонули корпус оце і усе, що лишилось від великого 500-тонного брига. На носі Вальдека зяяла велика пробоїна слід зіткнення, а що корпус. Накренився, то пробоїна піднялася над водою футів на п'ять шість і брих не затонув. Капітан Хал окинув зором палубу, на ній нікого не було. Собака відбіг від борту і, посунувшись до розчиненого центрального люка, загавкав, повертаючи голову то до люка, то до людей. На борту, крім пса, певно, Ще хтось, зауважив Дік Сент. Схоже на те, відповів капітан Хал. Тепер шлюпка йшла по підпоручнями, на півзануреного лівого борту. Накотиться більша хвиля, і Вальдек одразу потоне. Спало би брига геть чисто все було зметено. Проте навколо Вальдега не було видно ніяких уламків, і це свідчило про те, що катастрофа сталася багато днів тому. Коли якісь нещасні її уціліли після зіткнення, мовив капітан Хал, то, мабуть, вони сконали від голоду і спраги, адже затоплений камбуз, певно, на борту самі тільки трупи. Ні, вигукнув Діксент, ні. Собака б так не гавкав. Тут хтось живий. Він покликав собаку і той, ізсунувшись у воду, повільно поплив до шлюпки, видно, вкрай охляв. Собаку втягли в шлюпку. Він кинувся не до кусня хліба, який простяг йому Діксент, а до відерця з водою. Бідолашний пес умирав від спраги, вигукнув Діксент. Шукаючи зручного місця, щоб пристати до Вальдека, шлюпка відійшла на кілька футів від корабля. Собака, мабуть, подумав, що його рятівники не хочуть підніматися на борт. Він схопив Діка Сенда за куртку, а потім знов жалібно загавкав. Рухи та гавкіт собаки були так само зрозуміли, як і людська мова. Шлюпка підійшла до лівого борта, і матроси міцно пришвартували її. Капітан Хал з Діком Седом зійшли на палубу і поповзом здерлися до люка, що зяяв між оцубками двох щогол. Собака не відставав одних. Крізь люк вони спустилися в трюм. В напівзатопленому трюмі Вальдека не було ніяких товарів, бриг плив. Із баластом, піском, котрий пересипався на лівий борт і своєю вагою накренив корабель, тож рятувати не було чого. Нема нікого, мовив капітан Хал. Так нікого, відповів Дік Сент. Але собака, який залишився на палубі, гавкав, не вмовкаючи, і ніби намагався привернути увагу капітана. Вилазьмо, сказав капітан Хал. Вони вибрались на палубу. Собака підбиг до них, а потім поповз до юта, оглядаючись, ніби кличучи їх за собою. Вони пішли слідом за ним. Там у кубрику лежало п'ять тіл, Очевидно, п'ять трупів. При яскравому світлі, що лилося з надвору через розчинені двері, капітан Хал побачив це негри. Дік Сен, переходячи від одного до другого, почув, що нещасніші, ніби дихають. Швидше везімо їх на Пілігрім, мовив капітан Хал. Покликали зі шлюпки двох матросів і з їх допомогою повиносили негрів з кубрика. Це було нелегко, проте через дві хвилини всі п'ятеро потерпілих уже лежали в шлюпці, жоден не приходив до тями. Однак кілька крапев ліків та по ковтку води, мабуть, могли повернути їх до життя. Пілігрим лежав у дрейфі за півкабельтова, і шлюпка швидко пристала до нього. Негрів підняли на палубу, потім підняли і собаку. Бідолахи вигукнула місіс Велдон. Вони живі, місіс Велдон, мовив Дік Ми їх врятуємо, неодмінно врятуємо. Що ж із ними все таки сталося? спитав кузен Бенедікт. Зачекаємо, поки вони зможуть говорити, відказав капітан Халл. Тоді вони розкажуть свою історію, але спершу їх треба напоїти водою. Подливши туди трохи рому і, повернувши голову, він гукнув не гору». Почувши це ім'я, собака напружився, ніби роблячи стійку. Шерсть на ньому настовбурчилась, і він загарчав. Виширивши зуби, Негору знову гуфнув капітан Хал. Собака знову напружився і люто загарчав. Негору врешті вийшов із камбуза. Тільки но він ступив на палубу, як собака, стрибнув на нього, намагаючись схопити його за горлянку. Кок ударив собаку кочергою, якою озброївся, виходячи з камбуза. Матроси схопили собаку і стримали його. Ви знаєте цього пса? спитав капітан хал у кока. Я? перепитав Негору, зроду його не бачив. Дуже дивно, прошепотів Дік Сент.